поки ти проглядаєш сотні вакансій, дехто просто заповнює форму. Поки ти ходиш на численні співбесіди, хтось проводить час з користю. Що за магія? Це всього лиш Джоблако. Платформа, що автоматично підбирає під тебе вакансії у сфері IT. Розглядай лише ті пропозиції, що підходять саме тобі. Ходи на одну співбесіду замість 20. Отримуй миттєвий фідбек, не чекаючи дзвінка, та бонус після прийняття на роботу. І пам'ятай, ти за крок від роботи мрії. Реєструйся на Джоблако.